Європейський суд з прав людини зареєстрував скаргу Михайла Чеботаря, якого підозрюють у вбивстві 8-річної Ангеліни в селі Лощинівка в 2016 році. Про це повідомив адвокат підозрюваного Андрій Лещенко. Скарга його підзахисного складається з декількох блоків порушень прав Чеботаря. Найперше – на задовільні умови утримання в одеському СІЗО. По європейським стандартам площадь камери не должна бути менше 4 квадратних метрів. А в это время, вот за сколько он был, вот уже почти 5 лет, камера всегда была или 2 метра, или 2,5, что уже является нарушением. Ну и не оказание медпомощи, и когда у него был туберкулез, ну как бы проблемы с этим связаны. У скарзі також йдеться про порушення прав Чеботаря під час затримання, коли поліцейські буквально вибивали з нього свідчення. Крім того, на думку захисника, в справі присутні ознаки дискримінації Чеботаря, який є ромом за походженням. Адвокат нагадав, що людину понад 5 років тримають за ґратами, не маючи доказів його провини. Нагадаю, що 2 експертизи показали непричетність підозрюваного до злочину. Під час першої не виявлено його ДНК в складі піднігтьових зрізів з правої руки жертви. Друга ж підтвердила, що вбивство сталося між 23:25 і 1:25, а обвинуваченого на цей час є тверде алібі. Він перебував у великій компанії людей. Нагадаю, тіло дівчинки було знайдено на околиці села Лощинівка Ізмаїльського району 27 серпня 2016 року. Пізніше стало відомо, що дитина була зґвалтована. Поліція швидко вийшла на слід підозрюваного, яким оголосила Михайла Чеботаря. Після його затримання в селі почалися погроми і масові безлади. Місцеві жителі вигнали ромів з їхніх будинків.